Вітаю, пане Сергію. Розкажіть, будь ласка, як зараз проходить процес переробки малини в Україні? Доброго дня. Ну, останніми роками в нашому регіоні, та, напевно, не тільки в нашому, люди почали значно більше вирощувати малини. Це стосується як приватних господарств, так і великих фермерських. І свіжа ягода, відповідно, щоб не зіпсувалася, бо малина дуже швидко псується, потрібно якомога швидше переробити. Тобто в цьому і специфіка, наприклад, нашого кооперативу в чому? Щоб якомога швидше свіжу малину доставити від фермерського господарства на переробку. Це відбувається приблизно кілька годин, тобто максимально швидко. Ввечері вже вона потрапляє до нас після збору, 5, 6, 7. І після цього ми її швидко охолоджуємо. І в даному випадку вона проходить такий процес, називається шокова заморозка. Тобто максимально швидко заморожується, щоб малина не втрачала своїх властивостей, щоб вона не втрачала вологи, була гарна, цільна, якісний продукт. Це надзвичайно важливо, щоб її швидко довезли в гарному вигляді, і вона швидко заморозилася. Пане Сергію, розкажіть, який був врожай цьогорічний для вас? Ну, цього року сезон, який мав особливості по врожаю, взагалом він був дуже швидкий, порівняно з минулим, позаминулим роком, коли, наприклад, на початку вересня був пік сезону, то цього року початок вересня – це вже був кінець сезону збору малини. Умови погодні для малини були, в принципі, нормальні, сприятливі. Загалом врожайність цього року, певне, що була навіть більша, ніж минулого. Тобто, загалом, якісна малина цього року, ото, що така особливість, що дуже той піковий сезон швидко минув. Тобто, дехто з аграріїв часом розповідає, що колись, там 3-4-5 років тому малину взагалі збирали от дотепер, до початку листопада, то цього року фактично в першій половині вересня вона закінчилася. Угу. А розкажіть, будь ласка, про те, чи легко вам збувати продукцію? Ну, тут вже питання вартості виходить. Зрозуміло, що попит є, в даному випадку, стосовно нашого підприємства, лише на якісну малину. Тобто, умовно кажучи, малинка, яка заморожується, вона після того калібрується, проходить інспекцію і запаковується вже тоді відповідно до формату фасовки в картонну тару. Якщо малинка якісна, так звана 90 на 10, тобто де 90% мінімум є цільної, небитої малини, без ніяких вкраплень там, трави і так далі, на таку малину є попит. Якщо стосується вторинного продукту, так званого грису, то тут попит значно менше. Ну і зрозуміло, що ціна теж відіграє роль, бо по низькій ціні всі хочуть купити, а воно має свою вартість, має свої вкладення і, відповідно, ціна теж дуже важливий фактор відіграє. Скажіть, будь ласка, чи вистачає вам сировини? Сировини, так. Сировини в нашому регіоні вистачає. Тут лише ота проблемка, що яку я десь дотично вам вказав, це те, що сезон дуже швидкий. Тобто на початку сезону малини не дуже багато. В пік сезону її вал іде великий, що ми навіть не встигаємо її переробити. Але той пік сезону дуже швидкоплинний. І відповідно завдання коректно от зловити отих 2-3 тижні, взяти найякісніший продукт, з якого можна зробити якісний вже відповідно наш продукт, щоб ми використали той час і саме отих 2-3 тижні швидко, оперативно зробили той об'єм продукції, який можливо. Бо вже вереснева малина, вона вже менш якісна від тої, яка була в серпні. Угу. Тобто можна сказати, що ви максимально працюєте влітку, восени, а взимку відбувається вже те, що називається залишковий принцип, так?
Взимку ми вже малину не збираємо. Фактично, ми вже її припинили збирати. Пізня осінь, зима – це вже фактично переробка. Та малина, яка заморожена, перефасовується відповідно до вимог замовника. Тобто йде вже робота з безпосередньо самим продуктором, а сировини ми вже не приймаємо. Угу. Передостаннє питання. Які вимоги ви ставите до продукту, до його якості? Дуже цікаво почути. Тут варто зазначити, що ми займаємося так званою статичною шоковою заморозкою. Відповідно, дуже важливо, щоб потрапляла до нас якісна сировина. Відповідно, статична мається на увазі, що вона потрапляє в шокову камеру, де температура мінус 29, мінус 28, мінус 30 градусів і швидко охолоджується, швидко має продуватися. Відповідно, малина має бути дуже швидко довезена до нас, не злежена, щоб не потік сік, не деформована. Адже якщо потече сік, як би ти її не охолоджував, не висушував, вона замерзає нерівномірно і кінцевого продукту не виходить. Тобто дуже важливе значення має швидкість доставки. Друге, дуже важливе значення має, в чому привозить малинку. Тобто є статичний от ящик, який на загальному фоні в мене, кілограму, де входить 1 кілограм малинки. Це дозволяє малині не перезавантажуватись, не деформовуватися, не підтікати. В такому випадку вона коректно замовляє. В тому плані треба працювати з фермерськими господарствами, з приватними підприємцями, тобто вчити їх збирати малину правильно. Адже в нас доволі часу бувають випадки, люди збирають у відрах, перевезли великий ящик, тут пересипають перед прийомом і з такого продукту чогось якісного, зрозуміло, не зробиш. А якщо на всіх тих етапах там грамотно підійти, на виході може бути щось добре. Угу. Дуже позитивно. Наостанок, пане Сергію, які ви бачите перспективи в галузі яєчництва в Україні? Перспективи, тут очевидні, оскільки навіть порівняти то, що було там кілька років тому і зараз, зрозуміло, що є попит, раз. Зрозуміло, що люди починають розуміти в свою чергу, що на той попит, якщо вони вирощують якісний продукт, вони можуть щось заробити. Два. І взагалі інфраструктура оця ягідництва крокує вперед. Перспективи очевидні, тільки розвивати, стандартизувати, виходити там на нові ринки і працювати тільки вперед. Я думаю, що це найважливіше, і зрозуміло, що в сьогоднішній день фактор війни відіграє. Якби було от того той фактор забрати, то я думаю, перспектива була б ще більш очевидною, і розвиток в тому був би дуже швидкий. Спасибі вам. Насправді дуже цікавою виявилася наша коротка розмова. Я вам бажаю успіхів і хай все вдається якнайкраще. Щасти. Дякую, до побачення. До побачення.